Раніше на першому поверсі Славутської лікарні знаходились відділення екстреної допомоги, станція переливання крові та відділення невідкладної допомоги, розповідає директор Леонід Радзивілюк. Володимир Давидюк, виконроб будівельної компанії, що проводить ремонт, каже, добудували приміщення для заїзду двох автомобілів швидкої допомоги. Додає, що ще було зроблено. Утеплили фасад мінватою, зробили нову покрівлю, мембрану, перед тим, яка також була проведено було утеплення. По внутрішнім роботи повністю була вся демонтована стара штукатурка, стяжка, всі нові стіни шпаклювалися, помінялися всі двері, система утеплення, системи вентиляції. Додає, роботи будуть завершені до кінця січня. Директор комунального підприємства «Славутська районна лікарня імені Михайлова» Леонід Радзивілюк каже, на реконструкцію приміщення було взято 12 мільйонів державних коштів. Друга черга цього проекту амбітного – це перехід між цим відділенням невідкладної допомоги і хірургією, де знаходиться операційні зали. Додає, купують для відділення й нове обладнання. Комп'ютерний томограф. Він сьогодні на зберіганні, ми уклали угоду на зберігання його, 12 мільйонів 400 тисяч його вартість. Окрім нього, апарат ультразвукової діагностики цифровий. Зараз відділення невідкладної допомоги тимчасово знаходиться у колишньому приймальному відділенні, каже Леонід Радзивілюк. Зараз тут лише одне ліжко, каже завідувачка Лариса Степанюк. Наразі на прийомі пацієнтка із забоями, після огляду травматолога її доправлять до обласної лікарні. Лариса Степанюк каже, у нинішніх умовах персоналу не вистачає місця. Ми не маємо де розвернути повністю ліжка, так як ми мали, допустимо, в старому відділенні. Нам немає де зробити ін'єкції, у нас немає допоміжних приміщень для прийому пищі, для передівання, для зберігання одягу медичного персоналу. Додає, на зміні в приміщенні працює 5 людей – лікар, 2 медичні сестри та 2 санітарки. За словами заступника голови облдержадміністрації Сергія Ткачука, із державної програми «Реконструкція приймальних відділень опорних лікарень» на Хмельницьку область держбюджету взяли 80 мільйонів гривень. Опорних лікарень в області, згідно постанови Кабінету міністрів, було визначено 10. У всіх 10 опорних лікарнях здійснюється по програмі президента будівельні роботи та оснащення медичним обладнанням приймальних відділень. Сергій Ткачук каже, кошти на ремонт опорних лікарень виділили не однаково, а відповідно до потреб. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.